Обмежити використання електроенергії не лише ввечері, а й вранці, просить «Укренерго» всіх українців. Кажуть, найбільш пікові години з 8 до 11 ранку. А от найменший рівень споживання електроенергії – вночі. Тому саме тоді краще користуватися обігрівачами, пральними машинами, вмикати бойлери, посудомийки та інші енерговитратні прилади. Енергетики закликають шукати інформацію про віялові відключення на вашій вулиці, на сайтах «Обленерго» та в чат-ботах соцмереж. Хто в регіонах уже сидить при свічках, а хто готується – далі в сюжеті. Ви всі в ці дні трохи енергетики. В «Укренерго» звернулися до українців. Просять заощаджувати електроенергію не лише у вечірні години – з 17 до 23, а й вранці – з 8 до 11 години. А коли саме доведеться сидіти зі свічкою, запитати треба в місцевих «Обленерго». Зараз головна причина обмежень споживачів – необхідність знизити навантаження на магістральні мережі, щоб ремонтники «Укренерго» мали час відремонтувати обладнання, пошкоджене потужними ракетними обстрілами. Отже, що більшим буде споживання, то більше буде обмежень. Основні поради від енергетиків – умикати обігрівачі, пральні машини, посудомийки та бойлери вночі. Тоді навантаження на мережу найменше. Вранці середи українці використали на 6% більше світла, аніж напередодні. Тому «Укренерго» вимушено відімкнула частину споживачів у Києві, в Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Харківській та Сумській областях. Такі відключення мають бути для того, щоб урівноважити систему і вона не рухнула на до більш серйозного якогось пошкодження. Але ми будемо про це інформувати додатково і будемо намагатися максимально забезпечувати саме головне наші об'єкти соціальної сфери. Вчаться економити світло і західні регіони. За минулу добу мешканці Івано-Франківська зменшили споживання на 15%. Після атаки на Бурштинську ТЕС, куди прилетіло дві ракети, мер Руслан Марцінків закликав людей звикати до сутінків. Годину ми виключаємо освітлення, а зараз зменшили освітлення вуличне на 50%. Тобто ми вмикаємо менше для того, щоб економити. Також звернулися до всіх магазинів, до всіх, хто має сітілайти, бікборди з підсвіткою, щоб їх виключили. Два дні Росія гатила ракетами по критичній інфраструктурі Львова. Через це третина містян мали перебої і зі світлом, і з водою. Все оперативно полагодили, але загроза нікуди не зникла, каже мер Андрій Садовий. Львів'яни з водою, з світлом виїхав громадський транспорт, але це все на межі. Чому? Ці ракетні удари, які були вчора і позавчора, вони знищили 4 великі потужні підстанції, які забезпечують електропостачання міста. І зараз ми фактично на резервному живленні, працює дуже багато дизель-генераторів, і в любу секунду ситуація може змінитися. Про можливі тимчасові відключення попередили і мешканців Полтавщини. На території Полтавської області спостерігаємо ще вірне відключення. Плануємо збалансувати енергетичну систему до кінця цієї доби. На Сумщині зранку середи електроенергії не мали 2,5 сотні людей. Однак у день ворог ударив по 2 громадах. Артилерійські прильоти пошкодили об'єкти інфраструктури, повідомив голова військової адміністрації Дмитро Живицький. Тому у Сумському і Шосткинському районах чергове аварійне відключення електроенергії. Третій день поспіль російські терористи б'ють по підприємствах життєзабезпечення Дніпропетровщини. Вранці росіяни ударили по енергетичній інфраструктурі у Кам'янському районі. За даними міністра енергетики Германа Галущенка, через масовані ракетні удари країни-терористки 10 та 11 жовтня пошкоджено третину енергетичної інфраструктури України. Ганна Рибалка, 5 канал.